З двох боків п'ятиповерхового будинку в Заводському районі міста з'явились нові тріщини після вибухів поруч. Жителька Ірина розповідає, будинку більше 60 років. Вибухові хвилі погіршили стан п'ятиповерхівки. Коли от були прильоти, ще до цього, навіть до цих тріщин, то, звісно, дім просто він сотрясався. Вот. И, а вот особенно был последний прилет, и просто у нас посыпала штукатурка в этом подъезде, в нашем подъезде сыпалась штукатурка с чердака, просто как камушки летели, и я просто сама там видела, заметала, что это все было усыпано камнями. Трещины обои лопнули, потому что разошлась стена. Тріщини з'явилися у під'їздах та у квартирах. Пішли тріщини по стінам, сипеться скрізь штукатурка, і в квартирах там тріщини пішли. Після того, коли були останні взриви, от, коли технікум, політехнічний ліцей грохнули, от тоді... Після того і почалося. Дуже багатьох перестали закриватися добре двері. Они просили. Я обратила в четвертую квартиру, у нас тоже, да, думаю, да. Я не... Да, на балконе двери не открываются, да, и, да. И входні не открываются, так что да. Шкода велика. Жителі стурбовані станом будинку. На початку листопада вони написали листи до департаменту ЖКГ та міської влади. На відповідь досі очікують. Стали замечати після 1 ноября, коли були прильоти в місті, до цього... В районе яхт-клуба, в районе стадиона были прилеты очень сильные, ощущался в доме волны. А после 1 ноября пошли трещины по дому. Мы написали письма в департамент ЖКХ, в заводскую администрацию и мэру нашему Сергеевичу. Мы хотели, чтобы приехала комиссия и оценила состояние дома, пригоден ли он для проживания. У випадку, якщо будинок зазнав руйнувань через прильоти російських снарядів, мешканці першочергово мають повідомити у поліцію, розповідає Віталій Луков, заступник міського голови. Однозначно поліцію, тому що це пов'язано, якщо це пов'язано з обстрілами. Є власники квартир, і в них є або ОСББ, або ОСББ, або управляюча компанія. Вони мають або голова ОСББ, або управляюча компанія повинна з власниками визначитись. Це в ідеалі. Власники квартир скидаються, ремонтують свій будинок. Комісія нічого не оцінює, це тільки експерт може оцінити. Експертна оцінка, а вона коштує коштів. В першу чергу має бути управляюча компанія, якщо чи ОСББ. І вони можуть звернутися в департамент житлово-комунального господарства за допомогою або за консультацією. Їм там розкажуть все. Можливо, буває таке, що... Лотерея виграється і знаходяться десь якісь гроші. В першу чергу департамент ЖКГ та міська рада займаються ремонтом будівель, пошкоджених внаслідок обстрілів російськими військами, говорить Віталій Луков. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.